першому місці становить 4 градуси тепла, вологість повітря 87%, атмосферний тиск 797 мм ртутного стовпчика. Опадів на сьогодні синоптики не передбачають, втім завтра дощитиме. Тому, якщо плануєте відпочинок на природі десь на вихідні, то, можливо, ваші плани доведеться скоригувати. Хто знає. Оце ти зла. Таку-то погоду людей відправляєш десь. Хоча, до речі, вже хочеться вже що такого запашного м'язка, да, на багаті. Ну, чекаємо вже. Чекаємо травня. Весни. Так. Ну що ж, ну, а ця пара з Японії в шлюбі вже 37 років, і у неї є одна дуже мила традиція. Так, у той час, як багато хто відчуває проблеми з тим, щоб знайти другу шкарпетку, ця пара з Японії з легкістю підбирає один для одного одяг, який відмінно поєднується. Утворені фотографії японські модники викладають свій інстаграм bonpon511, комбінація їх імен і дата весілля, до речі. Ми бажаємо всім такого ж почуття стилю і пропонуємо переглянути найкращі приклади того, що вік стилю не перешкода. Ну що ж, отакі вони стильні, не дуже молоді люди, але тим не менш не втрачають жаги до життя і дуже енергійні, бадьорі. Ну а за свій сьогоднішній стиль я хочу подякувати моєму другу Олексію Тулупову, шоурум «Юкрейн». Запрошую кращих жінок Херсона до себе в гості оцінити переваги вже нової весняної колекції 2017 року. І, до речі, 13 березня у шоурум «Тулупов Юкрейн» день народження, з чим ми і вітаємо Олексія, а ви, жінки, отримуєте шалені знижки, враховуючи цей